Вітаю! Сьогодні говоримо із сержантом окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» Ігорем Костюком. Вітаю вас, Ігор! Вітаю, Соломія! Знаю, що ви приїхали до Тернополя дуже ненадовго і, як ви говорили, вже плануєте їхати. Скажіть, де зараз ваш підрозділ і яка там ситуація? Ми в Тернопіль приїхали традиційно в відрядження. Тут просто я сам тернополянин, відповідно, волонтери, органи місцевого самоврядування, є комунікація, підтримка, тому вже фактично від там повномасштабного вторгнення завжди є присутність цієї допомоги. От, традиційно там зустрілися, комусь привезли наші подяки, грамоти, прапори, від когось отримали дрони, продукти харчування. Ось. Працюємо зараз на Лиманському напрямку, один з таких самих складних, але ситуація критично контрольована, працюємо, знищуємо ворогів. А в чому складність зараз цього напрямку? Складність напрямку, що Лиман фактично завжди був дуже такий сакральний для Росії, так? Тому що це ж територія, яку ми звільнили осінню 22-го року. Відповідно, там ще в нього така стара комуністична назва була «Красний Лиман», і було неодноразово різні там наші перехвати, розвідки і так далі, що Путін десь напряму говорив, даючи вказівки, що Лиман там має бути на певному періоді часу, тобто там до Нового року 23-го, весною 24-го має бути обов'язково знову під контролем Російської Федерації, тому вони його нещадно пробують заходити, знищувати ті позиції, які ми зайняли у 22-му році, але станом на сьогодні їм це не вдається, і думаю, так і буде надалі. Кажете, була певна допомога, яку зараз забираєте. Чого найбільше потребуєте? З однієї сторони, це є кадровий зараз голод. Ми працюємо із людьми, стараємося десь афішувати, більше говорити про наш підрозділ, про те, що нам потрібні не лише штурмовики, там не лише люди, які копають окопи, а потрібні інженера, пілоти, забезпечення. Тобто зараз з'явилася отака проблема як в суспільстві, так і в всій державі. Тобто от не до кінця розуміння суспільством, що вірити в ЗСУ – це недостатньо. Потрібно ставати частинкою ЗСУ, щоб цю перемогу здобути якомога швидше. Що потребуємо – це дрони. І FPV, і розвідувальні – це дрони, які скидають вибухівку. Потрібен адекватний пілот, потрібен адекватний інженер, який зможе щось перепаяти, доробити, тому що якщо ще взяти, наприклад, ці розвідувальні дрони, так, тобто там Mavic 3 стандартно, 3T, тобто воно йде з заводу, з Китаю, там якби от взяв і полетів, хоча теж я так дуже це вузько говорю, тому що взяв і полетів, воно летить на мирній території, а в зоні бойових дій є специфіка прошивання пультів, тобто є оці речі, і комусь це потрібно робити. Якщо людина, наприклад, 12 годин літає тим дроном, і потім має відпочити, то вона не може перепрошивати пульти, там займатися пайкою, виготовлення боєприпасів. Адже, знову ж таки, щоб з дрона щось скинути і щоб воріженьки розлітілися в різні сторони, ну, треба, щоб це хтось зробив. І ця людина має бути ще в безпечному якомусь сухому місці, тому що це не може бути в мокрому окопі, там, знаєте, на коліні робити цю вибухівку. От, тому кадри і безпілотні системи, самі різні, починаючи від маленьких FPV-дронів, закінчуючи величезними дронами, які там скидають велику вибухівку і роблять смерть ворогам там на великій території. Що стосується дронів, хотіла запитати. Ми нещодавно мали розмову з одним із волонтерів, і він засуджував таку ініціативу людей виготовляти дрони. От зараз самі люди багато роблять, як він сказав, на колінці. Що ви про це думаєте? Чи вони мають ефективність свою? Дивіться, зараз це процес і стихія. І важко, важко сказати однозначно, тому що має пройти якийсь певний період часу, щоб дати адекватну оцінку. Можна говорити на емоціях, це там фігня на кухні робити, або ж навпаки, це класно, давайте. Тобто потрібно профіксити, як кажуть айтішники, цю схему, що виходить, що не виходить, який буде з цього результат. Ми за що боремося? Ми боремося за перемогу України над Росією. Так? Тобто ми дивимося, почали там збирати на кухнях дрони. Поспостерігаємо місяць-другий. Якщо ми бачимо, що
цей кусочок роботи дає якісь реальні результати, нехай буде, тоді можна стимулювати там, не знаю, сімейні підряди робити ці дрони. За дуже мало часу, щоб адекватно так сказати, це хорошо чи плохо. Треба почекати, побачити результати. Тобто, поки що ця ініціатива непогано, що вона є. Так, так, скажімо, зараз вона приносить набагато більше хорошого, чим мінусів. Тобто мінусів я в цьому не бачу. Що стосується кадрів, вмотивовані люди, які зрозуміли для себе, що потрібно захищати Україну, вони в принципі вже пішли служити. Як зараз залучити ще людей, тому що бійці ж потрібні завжди? Думаємо над цим, тому що не проста кадрова ситуація. Так, на жаль, серед моїх там друзів, знайомих вже більшість з тим, кажуть, хто хотів цю війну почати і виграти, вже немає в живих, але ростуть і нові кадри. Тобто, умовно кажучи, в 22-му році комусь було 25, і він ще там якби, 24-23, а зараз йому вже 27-28, якби цифри додаються. На жаль, діти, яким було по 15 років у 14-му році, зараз це вже військовослужбовці. От ми сьогодні там мали нагоду відвідати нашу тернопільську 6-ту школу-ліцей, там діткам передали прапор наш бойовий в подарунок, вони нам свого часу там постійно передають там продукти харчування, смаколики, кошти. Основне, до чого я їх закликав і порадив, що діти, ви вже 10-11 клас, обирайте вже собі військову професію. Ми зі своєї сторони, звичайно, зробимо все, щоб ви нею не скористалися, але величезна там проблема зараз, і вона була, що там, я, наприклад, по освіті там магістр фінансів, а військової кафедри професії в мене не було. І тому, коли я став військовим, мені довелося всі там свої знання, навички будувати з нуля. Якщо б я мав якусь військову професію, було б краще. І таких дуже багато людей. Війна з Росією буде ще довший період часу і набагато буде ефективніше, якщо вже зараз кожен для себе щось визначить, і коли буде приходити там на військкомат через рік, через 5, через 10, вже маючи якісь там навики військової професії. Оце плюс, і тому з кадрами от таким чином і працюємо. Ви сам пішли служити в 22-му році, так? Так. Хоча ви не підлягали під мобілізацію. Тобто у вас троє дітей. Є таке, я, в принципі, з нашим батальйоном «Карпатська Січ» знайомий там з 14-го року. Командир «Карпатської Січі» був спочатку Куцин Олег Іванович, в нього був заступник Володимир Стаюра, це наш якби тернополянин, на жаль, якби вже зараз немає його в живих. Ось, я з ним тісно співпрацював, я йому допомагав по волонтерству, і десь якби він був в зоні бойових дій, ми тут спілкувалися, якби він десь там каже: "Ігор, наразі, немає такої гострої потреби, в тебе немає от якихось навиків, досвіду воювати, брати тебе зараз там щось навчати, нормальна ситуація, якби цього там не потрібно". А вже починаючи в 22-му році почалися якби активні бойові дії. Знову ж таки, вже, на жаль, Володимира Стоюри не було в живих. Я почав спілкуватися вже якби напряму з командиром батальйону Куциним Олегом Івановичем. Як волонтер, це було 22 травня, так досить символічно, День Героїв. Я привіз дві машини, які там з нашими там побратимами-волонтерами вдалося купити. І сів з комбатом, кажу: що далі? Він каже: що далі? Треба мобілізовуватися, кадри. Тобто вже в 22-му році почалася проблема. Ти, в принципі, руки-ноги маєш, можеш, якби, де не вмієш, там навчишся, ти націоналіст, хочеш? Кажу: як хочеш. В принципі, ніхто не хоче воювати, всі би хотіли весело жити, безтурботно загоряти, там, засмагати на пляжі. Але щоб отримати цей результат, потрібно щось зробити. І це потрібно виграти війну. В мене це бажання було, кажу: окей, будемо мобілізовуватись. Повідомив близьких, рідних і все. Тобто, мої діти, це ж якби не причина не воювати. Це якраз мотивація і стимул, щоб їм зробити все, щоб вони вже не воювали. А яка ситуація з ротаціями, от, власне, у вас в батальйоні? Чи є якась можливість трішки відпочивати? І ця ротація, вона десь є в нашому батальйоні, це більше як легенда, вона десь там абстрактно. Знову ж таки, ротації наразі в нас немає.
Немає там, є об'єктивні причини. Ми прийшли вигравати війну. Карпатська Січ, спочинаючи від її створення, завжди була в зоні бойових дій, і ми рухаємося тільки вперед. Тому, вивести батальйон на відновлення теоретично там можливо, але практично кожен раз, коли хтось кудись відходить, питання, хто займає його місце. І таких можливостей немає, тому і ротації. Тобто, звичайно, що є відпустки, є нормальне, адекватне ставлення між бійцями. Тобто, ми ж теж це все плануємо, кожен підрозділ, якось так, щоб люди відновилися, відпочили і ефективно могли виконувати свої задачі. Ротації в таких, як кажуть, в класичному розумінні, як там, що там повоювали півроку, потім відвели. Ну, цього в нас наразі немає, але це не є там чи добре, чи погано. Це просто ситуація, як я станом на зараз, тому що є воєнний стан. Батальйон «Карпатська Січ» має досить таку довгу історію. Засновували батальйон такі патріотичні, націоналістичні люди. Чи це виражається в кадрах, чи помічаєте те, що це люди з однаковим світоглядом? В загальному так, тому що націоналізм, сама ідея, вона завжди допомагає досягати своїх результатів, тому що можна, як кажуть, розчаровуватися в людях, розчаровуватися в якихось процесах, але коли ти ідейний, коли ти хочеш здобути щось вище, а там не просто, виконати наказ, то тут і результат набагато кращий. І сама структура відчуття, тому що коли ти працюєш в такому колективі націоналістичному, і ти сам якби також є націоналістом, воно простіше, тому що можна поговорити на якісь теми, розуміти, що поруч побратими, що в якійсь складній ситуації буде більша підтримка, чим коли це якась структура, солянка. Фактично, на ідеї по сьогоднішній день тримається не лише Карпатська Січ, а вся війна з Російською Федерацією. Через те, що якщо там взяти якісь там книжки про війну, якщо порахувати, скільки в нас особового складу, скільки в них особового складу, яка в нас зброя, яка в них, то тут не треба бути великим, кажуть, військовим експертом, щоб зрозуміти, що якось щось не в'яжеться, яким чином ми ще не програли цю війну. Тому, а якраз те, що ми на своїй Богом даній землі, ми за неї воюємо, це якась десь смикалка, десь фарту, ці добровольчі батальйони. Що це все зупинило фактично в 22-му році? Ось це якраз ідея українського націоналізму. Я також бачила, що багато іноземців воює в Карпатській Січі. Як так склалося? В 22-му році ми, коли якби почали там обороною Києва займатися Ірпіня, ми були максимально відкриті, спочатку в добровольчому форматі, тобто до нас приїжджали з Грузії, з Чехії, з Польщі. Ми приймали, як кажуть, усіх, хто хотів вбивати за Україну. Не вмирати, а саме вбивати. А в травні 22-го ми потрохи почали переформатовуватися офіційну військову частину. Ось, ми цей потенціал не втратили, а поставили вже на юридичну площину, там на контрактній основі. Почали далі укладати контракти з іноземцями, шукати там перекладачів. Знову ж таки, історично склалося так, що в наших бойових сотнях багато добровольців були, які працювали за кордоном, в Англії, працювали в Іспанії, відповідно, повернулися сюди захищати Україну. Ну, по-перше, це якраз оця ідея. По-друге, вони були носіями мови. От історія якраз про міжнародну підтримку, тому що на позиції, на умовній позиції, реально на фронті, в зоні бойових дій, у нас там працюють хлопці з Колумбії. Почалася атака, бій, на евакуацію виїхали парамедики, в складі цієї групи була громадянинка Німеччини, вона загинула. Тобто за українську землю билися колумбійці, німці рятували. От така ситуація, тобто підтримка якби є, і інші нації воюють поруч з нами. На першому місці в нас це зараз якби Колумбія. В них якби є історична нетерпимість до Росії, тому що в Колумбії постійно там
тривають військові конфлікти з наркокартелями, тобто там в них своя специфіка. Ці військові, вони там воюють з наркокартелями, які фінансуються Росією. І тобто для них це вже теж така, якби, війна ідеологічна, не просто, щоб, знаєте, там побачити романтику війни, там отримати заробітну плату, а це, якби, те, що десь їх теж болить. Які найскладніші бої були у вас і для вашого батальйону? Це там, для прикладу, Харківський напрямок. Ми працювали біля Ізюму, це був населений пункт Барвінково, а село ми обороняли Вірнопілля. Постійно на нас йшли танкові атаки, тобто там це зараз вже, якби, це десь зупинилося, тобто помінялася специфіка, FPV-дрони, тоді ще цього не було, але просто там танки йшли, там 10-20 могло йти, а в нас там на озброєнні, ну якби ми на той момент були суто стрілецьким батальйоном, без якоїсь важкої техніки, і просто це знову ж таки витягували на фарті, на ентузіазмі, на відчайдушності наших бійців, які замість того, щоб, як книжка пише, можливо, треба покинути позиції, бо на тебе їдуть танки, там з кулеметів, з джавелінів, чим могли, тим відстрілювалися, чим створювали картинку для росіян, що там, ну, там не батальйон стоїть, там бригади, і танки морозилися, розверталися назад і припиняли свою атаку. Тобто було багато таких танкових складних атак, але завжди вдавалося їх зупинити, відбити. Що стосується допомоги зараз у співвідношенні волонтери і держава, як воно все відбувається? Ну, дивіться, держава – це не допомога, це стандартне забезпечення. Держава – там це одяг, взуття, паливно-мастильні матеріали, тобто базове забезпечення держава надає, а волонтери – це окрема структура, яка це все масштабує, підсвічує і набагато швидше реагує на оці запити, які нам потрібні. Так, тому що, на жаль, ну, в державній структурі є свої складні процеси, там ці закупівлі, тендера. А волонтери якраз співають закривати те, що вже потрібно. Тобто це там, як свого часу, там було там з автомобілями, був величезний дефіцит. Так, типу, волонтери швидко там позакупляли, можна було перемещатися. Зараз з дронами та сама ситуація. Потрібно швидко реагувати. Волонтери – це швидкість, це блискавичність, це часто навіть суто така морально-психологічна підтримка, ось, душевність. Держава – це інша сторона, яка забезпечує, контролює, якби, тут не кажу, це не допомога, це те, що вона має робити, і базово воно все є. Але потребує покращення, бо якщо ми, умовно кажучи, сьогодні будемо робити те, що робили вчора, то завтра ми будемо мати те, що маємо сьогодні. От, тому сьогодні в нас все-таки не ті результати, які би хотілося, тому потрібно робити значно більше. Ігоре, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з Ігорем Костюком, бійцем штурмового батальйону «Карпатська Січ».